Перші в'язні українці почали з'являтися у Явожно ще в 1945 році. Найбільш масово українців до цього концтабору почали завозити в рамках операції «Вісла». За 1947-1949 роки внаслідок важкої праці, голоду, хвороб, тортур з боку табірної охорони та функціонерів МДБ Польщі в концтаборі померло понад 160 в'язнів українців. На фестивалі лемківської культури «Ватра-2011» лемківським товариством були роздані капсули страдальної землі з місця поховання замучених в'язнів концтабору в Явожно. Ось тоді у голови Калузької міськрайонної громадської організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Федора Лабика виникла ідея спорудити пам'ятник із захороненням капсул. Нам роздали капсули страдальної землі тих людей, які загинули в концтаборі Явожно. Ми привезли їх до Калуша, поставили ми наверх на горище Палацу культури мінералів, вони там лежали. Ну і думаю, вони повинні мати якісь, ну і матеріально десь вони повинні би були бути втілені. І в мене виникла думка, що треба би було спорудити пам'ятник і поставити ті капсули в нішу. Звичайно ж, ідея спорудження пам'ятного знаку виношувалася давно, та відсутність коштів все не дозволяла втілити задумане у життя. Проблема вирішилася у 2015 році. У 2015 році був оголошений конкурс між громадськими організаціями. Ми подали такий проєкт, наша лемківська організація «Відродження та розвиток лемківської культури», духовне збагачення Калузької громади. Серед тих пунктів був пункт 10, де говорилося якраз про спорудження такого пам'ятника. Ну, комісія оцінила позитивно, були виділені кошти в 10 тисяч гривень. Панахиду та освячення пам'ятника провели декан Калузької греко-католицької церкви отець Михаїл Бігун та декан Української православної церкви отець Григорій Мороз. Хвилиною мовчання віддали данину пам'яті жертвам політичного геноциду проти українців. Зворушливі слова про жахливу подію, яка відбувалася у 1947 році в концтаборі Явожно, висловили голова Івано-Франківської обласної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Степан Краницький, голова Калузького товариства «Надсяння» Юрій Соколовський та голова Калузької міської громадської організації «Лемківщина» Федір Лабик. У дійстві взяли участь народний аматорський фольклорний ансамбль «Студенька», виконавши лемківську молитву.